Його картини наносять на одяг, оздоблюють ними домівки, прикрашають гільзи та навіть обирають як ескіз для татуювань. Творчість Віталія Дороша відома далеко за межами рідного Закарпаття. Художник зі Свиляви з початком повномасштабного вторгнення скерував своє мистецтво у волонтерство. Саме картина «Мотанка», яка першою пішла в світ, можна так сказати, сподобалася людям і українським, і закордонним, вона стала таким добрим українським вірусом, таким мемом, що з неї я й розпочав свою якби волонтерську таку от діяльність. Вона стала використовуватись не тільки як моїх волонтерських, є таке, що люди от позвонили, попросили, ми хочемо татуювання з вашою мотанкою. І зараз дуже багато в Україні людей татуйованих саме з нею на плечі. Мені, звісно, якби приємно. Митець зізнається, що сьогодні Україні потрібен кожен. У благодійності немає маленьких справ. Всі вони – кроки до великої мети – перемоги. Я надаю дозвіл на використання своїх робіт в таких, як друк, друк на тканині, на банерах, на малювання на гільзах, шоломах і так далі. Надаю дозвіл не тільки нашим українським художникам різних областей, а й закордонним. Якщо людина хоче використовувати в целях продажу для себе, то я відмовляюся. Якщо це йде на потреби ЗСУ, то я надаю дозвіл, але із певним звітуванням. Люди повинні звітувати кожен крок, куди пішли кошти, чи на автомобіль, чи на придбання дрона і так далі. Віталій наносить свої унікальні зображення на гільзи, малює картини з патріотичними мотивами та перетворює їх на лоти, аби виручені кошти передати на потреби наших захисників. Я як художник вважаю, що якщо ти не можеш дати стільки грошей з свого карману, то ти можеш допомогти своєю продукцією заробити ті кошти на ЗСУ. Тому що це є великі кошти. З однієї картини ви самі мусите розуміти, що ми не можемо там зібрати 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч. Це повинно бути щось інакше. А так я надаю дозвіл певним людям, чи це в Україні, чи це за кордоном, де збирають на моїх ілюстраціях кошти і тим самим направляють для наших воїнів. Благодійні аукціони та ярмарки, на яких виставляють роботи митця, завжди приносять волонтерам чималі суми, на які потім ті купують автомобілі, дрони та все, що потребують військовослужбовці. Брав участь в аукціоні разом із Свалявським рухом опору з волонтерами, де я розмальовував гільзу. Ми її виставили на показ, і щоб люди донатили по 200 гривень. І потім в кінцевому мав бути випадковий переможець через програму. Так, і ми таким чином зібрали чималу суму на автомобіль і Свалявським рухом опору. І так часто співпрацюю з такими волонтерами, де можна свою творчість пустити, направити в таке русло для допомоги нашої української армії. Творчі люди також воїни, але на мистецькому фронті. Моя зброя – пензлик, а їх – автомат, каже художник. Тому кожен з нас працює для перемоги.